Завершення карантину у Кам'янському з нетерпінням чекають не лише городяни, але й зони відпочинку. Загалом їх кілька десятків у різних районах міста. Сквери, парки, набережні та іншу інфраструктуру готують до прийому відвідувачів. На БАМі, в соцмісті, центрі, на житловому масиві Дніпробуд і на Лівому березі. Бо вже за тиждень урядовці планують поетапно пом'якшувати карантинні обмеження в країні і відкривати деякі об'єкти для відвідування. З 11 мая планується відкриття парків, скверів і міст общого пользування. Ми провели об'їзд центр города, левый берег, правый берег, абсолютно все наши места общего пользования, их у нас в городе порядка 20. Я проверил, как они уже подготовлены к принятию людей, все отремонтировано, все покрашено, все убрано. Паралельно з прибиранням та благоустроєм у Кам'янському також косять траву. Комунальники чепурять зелені зони у всіх районах міста. Уже последние, скажем так, штрихи наведения порядка, проведения покоса. Наша основная задача, чтобы жители города, которые уже столько дней находятся на карантине, могли приходить сюда и отдыхать со своими родными и близкими. Наступний об'їзд Кам'янського міський голова Андрій Білоусов планує провести 15 травня. Тоді перевірять, чи справляються комунальники з сезонним покосом трави. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».